Чи символ? Символ, який об'єднує всіх наших мешканців всієї нашої країни. Це символ, з яким нас ідентифікують у світі, який ми показуємо як незалежна країна. Ми можемо один одного ідентифікувати у світі. Більш того, під цим прапором ми б'ємо ворога. І я впевнений, що з часом в кожному місті, окупованому російським агресором, буде майоріти наш стяг. Саме головне, що це наш символ миру та перемоги. З державним святом державного прапора України. Слава Україні!